Ваша усе. Ми дуже раді, що сьогодні до нас могли долучитися кримські татари. Чорне море, оно українське. І там будуть стояти тільки ті судна, які будуть допомагати нам. Українці вирішили продемонструвати своє рішення проти продажу Вестерлі французам. Викликає лише повагу, я не можу доєднатися до цієї акції. Ми не можемо не бути з народом. Ви видите? Слава Україні! Героям слава! Спокій, хуйло! Так, слава!